Для примноження стійкості харків'янам від області доправили вантаж підтримки. Ситуація там украй складна, розповів начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Таборець. Практично щоденні обстріли інфраструктури. Ворог намагається занурити область у пітьму, тому вся країна об'єдналась у допомозі жителям Харківщини. Черкащани, зокрема, передали 54 генератори різної потужності та 4 зарядні станції, а також павербанки, пальне та будівельну плівку. Починаючи з початку повномасштабного вторгнення, Черкащина дуже активно включилася саме в гуманітарну місію допомоги постраждалим областям. І зараз, бачачи масштабні такі ураження критичної інфраструктури, саме енергетики, особливо найбільш постраждалої нашої рідної Харківщини, Черкащина дуже активно підключилася, і ми всіми громадами, бізнесом, нашими районними органами влади допомагаємо саме для того, щоб світло завжди було на нашій рідній Харківщині. Сьогодні ми мали змогу доставити сюди безпосередньо в місто Харків масу обладнання, зокрема це в цій партії у нас 54 генератора різних типів. Я думаю, що вони надзвичайно необхідні. Очільник Харківщини додав, що допомога для підтримки енергетичної стійкості міста нині надважлива для жителів Харкова. Фактично допомога, яка була нам надана, вона для нас дійсно дуже важлива, тому що ми дійсно були майже 2 доби у повному блекауті, а це родини, це сім'ї, а це критична інфраструктура міста, а це 1 300 000 населення у місті, це там продукти харчування, це діти. Тому зараз дійсно маємо повністю підготуватися, щоб мати резерв певний, да, для нашого населення і для нас допомога, і паливо, і генератори, і все інше, вона для нас, повірте, не, так би мовити, дрібниці, це для нас дуже, дуже важливо. А головне, що люди наші відчувають, що вся країна фактично нам підставляє плече. Черкащина й надалі підтримуватиме незламний регіон. Щодо актуальних потреб радитиметься з начальником Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим.